Героїчний народе України, 2 тижні йде наша визвольна війна. 2 тижні ми чинимо опір російській навалі. Ми формуємо нові резерви та акумулюємо ресурси, щоб наша армія була забезпечена всім необхідним і для оборони, і для подальшого звільнення окупованих територій. Вчора відбувся черговий аукціон із продажу військових облігацій на 6,6 мільярдів гривень. Також Національний банк України ухвалив рішення про викуп військових облігацій уряду ще на 20 мільярдів гривень. Завдяки зусиллям президента України, уряду, дипломатів все більше країн приєднуються до проукраїнської коаліції. Нам допомагають десятки країн та організацій – фінансово, гуманітарно, військово. Вчора США збільшили з 10 мільярдів до 12 мільярдів доларів потенційний пакет допомоги для України, який невдовзі розгляне Конгрес. Світовий банк затвердив пакет допомоги Україні в обсязі 700 мільйонів доларів. Сьогодні Європейський банк реконструкції та розвитку оголосив про виділення пакету стійкості в сумі 2 мільярди євро для підтримки України. А вже за кілька годин Міжнародний валютний фонд розгляне питання виділення Україні 1,4 мільярда доларів США екстреної підтримки. Наступного тижня ми очікуємо перший транш у 300 мільйонів євро макрофінансової підтримки від Європейського Союзу, який екстрено виділив нам 1,2 мільярди євро за тиждень, другий транш з цього кредиту. Хочу подякувати тим підприємцям та компаніям, які сьогодні в воєнні часи сплачують податки, виплачують заробітну плату своїм працівникам, усіляко підтримують армію. Ваш внесок в перемогу неоцінений. Дякую. Які важливі кроки робить уряд? Орієнтовно вже за тиждень, в додатку «Дія», ми починаємо реєструвати інформацію про пошкоджене та зруйноване майно громадян України. Кожен, хто залишився без даху над головою, кожен, чий дім чи квартира були знищені окупантом, зможе залишити заявку на відшкодування в «Дії». Ми вже створили фонд відновлення зруйнованого майна та інфраструктури. І як тільки війна буде завершена, ми почнемо відновлювати усе, що зруйнував ворог. Війна застала українців зненацька. Багато людей залишилось без документів. Тому в «Дії» також з'явиться нове тимчасове цифрове посвідчення «Є-документ». Він буде дуже гнучкий, міститиме паспортні дані, ідентифікаційний код платника податків, а також за можливості фото. Його визнаватимуть органи державної влади, Нацполіція, військові на блокпостах. Є-документ автоматично буде доступний всім користувачам «Дії». Також ми створюємо резерв продовольства. Держава здійснить викуп зерна та інших запасів в обсягах річного споживання всією країною за кошти державного бюджету. Це дозволить нам забезпечити країну достатньою кількістю продуктів харчування. Продовжуємо розширювати перелік критичного імпорту, підтримуємо роботу критичної інфраструктури, робимо все, аби наша армія і тил були якнайкраще забезпечені. І ми переможемо, не майте сумнівів. А потім ми відбудуємо нову, сильну, щасливу Україну. Наші міста на півночі, на сході і на півдні знову розквітнуть. Наші люди повернуться в свої нові відбудовані оселі і домівки. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Слава українцям і слава Україні!